Три апарати штучної вентиляції легенів для реанімації лікарні Мечникова. Обладнання, яке рятувало життя ковідним пацієнтам, передали в інші відділення. Його встановлять в акушерському стаціонарі, а також у відділенні анестезіології та нейрореанімації, яка зараз переповнена потерпілими з інсультом. Усі ШВЛ повністю продезінфікували. 80% пацієнтів з травмою мозку з інсультами требують іскусственної вентиляції легких, так головний мозок управляє диханням. Це складний інтелектуальний комп'ютер, майже робот, який бачить больного, аналізує кожен його вдох і підбирає для кожного больного свій об'єм дихання і щадяще вентилює легких. Це дуже важливо для зберігання головного мозку. Апаратура, яку приобрели для ковідних больних руководителі області, она обеспечила возможность вылечить десятки людей в больнице Мечникова. Очень важно сегодня, чтобы все люди, которые попадают в реанимационное отделение, имели возможность быть подключены к аппаратам, которые могут посчитать все функции организма.